Друзі. Так, де тут мікрофон? Бо погано, все чутно буде без нього. Друзі, трошки я е, заговорився і зовсім забув, е, що я хотів показати вам. Зараз у вас трошки збереться, бо я етер завершив, а, завершив, а забув зовсім ну, показати деякі бумаги. Зараз ви трошки зберетеся. Прошу вибачення за те, що. А може воно і краще, якщо воно буде окремо. Ви пам'ятаєте, я показував вам зошит. Давайте нагадаю. Зошит відвідування зали Першого національного українського конгресу 24 травня, 26 травня, 18 рок, Прага, Чехія, де вівся чіткий, як би облік, хто заходив, хто виходив. Да? Все йде по номерам. По реєстраційним номерам, як ви побачите, да? реєстраційних номерів у нас 212 набралося. Но це не означає, що стільки людей було присутньо в залі. Була максимальна кількість в залі 132 учасника конгресу. Ось, ви бачите, да? всього 132. 132. Хоча тут, начебто, доходить до 134. Тут доходить до 212, але всього 132. Це була максимальна кількість. Це було саме тоді, коли ще члени цієї спортивної команди долучилися. Також не забувайте, що було пару журналістів, які не є учасниками офіційними, не є конгресменами. Наприклад, Олександр Топілко, який отримав реєстраційний номер, не є конгресменом, бо він подавав як незалежний журналіст, щоб просто вести, якби записувати, вести стріми. І все таке інше. Тобто, ми з'ясували, що 132 людини команда Івана Бубенчика заявляє про нелегітимність рішення людей, заявляє про те, що лише 30% так званих зазомбованих щось там проголосували і вирішили не так. В голосуванні приймало участь. Ви можете піти подивитися, якщо я не помиляюсь, я в голосуванні участь, ну, приймати не міг, хоча я є конгресменом. Бо в мене як би, може бути опереджена позиція. Те ж саме Іван Бубенчик, е, ну, етично абсолютно правильно вчинив. Він не голосував там за себе або проти мене, бо як би це не, не виглядало. От. І е, в голосуванні приймали участь. Якщо я не помиляюся, це легко перевірити. Можна піти на сторінку комісії. <кій> Вона була відкрита для усіх. І там приймала участь у голосуванні. Потім це вже постило, там і мобіло, постило, і ще хтось приймала участь у голосуванні. Здається, 44 було за недовіру і 16 за те, щоб довіру зберегти. Перевірте, будь ласка, може, трошки там більше. Здається, 44 і 16. Якщо ми порахуємо, 44 і 16, то це буде 60. Правильно? Це буде 60. Всього 60 людей прийняло участь в голосуванні. Шитаються всі люди. Не считаються окремо тих, які, ой, от вони проти проголосували. Ні. Считається, по всім правилам, кількість людей, які прийняли активну участь в голосуванні. В групі конгресменни було 84 людини. Я це пам'ятаю. 84. Я бачив ну, на екрані, що коли я заходив в групу, або долучався до неї, або що там було, було 84. Я це добре пам'ятаю. Ну, давайте двох відмінусуємо тобто, засікавлені сторони, це я і Іван Бубенчик. 82 людини було в групі. Було не дозволено голосувати. наскільки я знаю, двом людям, які відмовилися від конгресу, які принижували конгрес. Принижували, ну не пам'ятаю, саук щось про Бубенчика ні, но старовіров на Бубенчика навіть якісь там карикатури малював в Фотошапі, там зневажливо про нього казав. Тому САОК і старовіро були відлучені від цих процесів, вже давно оголошені зрадниками і право голосу конгресмени не хотіли, щоб вони мали. Но зворотня сторона дуже сильно лобіювала, щоб вони мали право голосу, бо вони знали, що вони. Проголосують, наскільки може за Бубенчика, наскільки проти Тажбаєва. Ви розумієте це? О, цим двом людям не дозволили голосувати. А, що там ще було? Здається, Мобіло саусунулось, а Дашкевич десь когось почала обзивати, чи що, і може прибрали з групи. Ну, ми кажемо про те, що це було б 4 голоси, максимум додано. Результат голосування. Був 44 проти 16, якщо я не помиляюсь. Якщо б ми навіть додали ще 4 голоса проти Тажбаєва, тобто за довіру до Бубенчика, то це було б 44 проти 20, що все одно, ну, не те, що там маргінальна більшність, а переважна більшність була за те, щоб ну, проголосувати за відставку. Також один голос, який я вважаю. Людина повинна була утриматися, але вона не отрималася. Це жінка командира 4-го лігіону Ірина Осташ. Вона теж є конгресменом. Вона проголосувала за довіру Івану Бубенчику. Чому? Тому що ми на якийсь, в якийсь період, здається, півтора місяці тому це було. ми не були Працею адвокатів Івана Бубенчика. І тому що жінка Якова Осташа є. Справжнім адвокатом ми запропонували їй і Івану, щоб вона долучилася до його цієї кримінальної справи, в чому його звинувачує ця влада, і може вона якимось більш там професійним своїм би, діяльністю допоможе йому більше. Тому пані Ірина зрозуміло не могла голосувати там проти Івана. Ну, я вважаю, треба було утриматися, але немає значення. Вона проголосувала за те, щоб е залишити йому довіру. Що можна технічно зрозуміти, от і е, Іван е, і його команда е, оголосили про те, що це була лише третина конгресменів, і насправді більшість або утрималася, або проголосувала е, за те, щоб не відкликали ти довіру від е, Івана Бубенчика. Я хочу спростувати ці факти. Е, вони кажуть е, насамперед про півтори сотні конгресменів, з яких, да, якщо подивитися, якщо було півтори. То 44, це здається лише третина, і саме тих, хто проголосував. Рахувати, по-перше, треба всіх, хто голосував, хто приймав активну участь в голосуваннях після роботи комісії. І участь в цьому процесі приймало 60 з 84 учасників групи. Два не могли. Зрозуміло, чому. Дво не було такого права надано. Залишається 80 з 80. 60 проголосувало. Як проголосувало, Це ну, не підраховується. Це люди, кожного свій вибір. Хто за, відклик... хто за підозру, хто за те, щоб нічого не підозрювати, це їх вибір. Але вони приймали в цьому участь. Вони приймали участь в цьому і цього забрати не можна. Тобто з учасників групи проголосувало фактично 75%. Учасників групи конгресмени. Якщо це є нелегітимним, ну тоді я не знаю, що є легітимним. Ну добре, тепер давайте повернемося до конкретних цифр. Кому цікаво, до тих, хто голосував. У мене в руках, ось я вам покажу. У мене на руках папки з першого Національного українського конгресу. Який ми це все, якби ще в Чехії, вони були придбані, і все це я організував, поклав валізу і поїхав в штати, і почав працювати. В мене не було навіть часу це все доставати, воно в валізі півроку пролежало. Дивіться, оригінал, оригінальний протокол та резолюції Першого національного українського конгресу 26 травня 18-го року Прага, Чехія. Бачите, все тут, тут повністю протокол, якщо ви подивитеся. Протокол роботи Першого Національного українського конгресу міста Прага. Кожне голосування, все чітко тут написано. Далі в мене в окремих папках лежать всі абсолютно до кожного клаптика паперу, хто як голосував. Це ці три папки. Ці три папки це все, що стосується праймеріс. Тому що я передбачав, що е, в майбутньому. Хтось може поставити питання відносно легітимності, там, нелегітимності. Ну, я це очікував від крадунів головних країни там ці всі Порошенки, Авакової, Ахметової і все інше. І ми е, для історії, для української нації і е, міжнародної спільноти повинні бути готові до цього. Тому я все це якби привів Божий вигляд. Читайте, будь ласка, що тут пописано. Ой, бачите, а що там? А там у нас 12 претендентів, які так: Боже, Ташбаєв, фюрер, нам не каже, хто були претендентами. А вони деякі самі не хочуть, може, щоб про них знали. Ну, добре, другий день першого конгресу, перший тур. Бачите? Номери в кого які, як голосували? Ось ось прямо це підруханкова рахувальна комісія, прямо кожну бумажечку ставила палочку. Всі бумажечки тут. Кожна. До останньої. 12 стульчиків, да, стільчиків не нагадує того, що меблеві рахунки збирав. Да? От, ну а що поробиш? Третій день. Перша національного українського. Що написано? Другий тур виборів. Давайте подивимося, що тут у нас сталося. Це у нас хто вийшов? Красовський Костянтин, Атлімовець Сергій, Бубенчик Іван, Князів Микола. Що ми там бачимо? Ми бачимо навіть кількість голосів. Всього в голосуванні приймало участь 106. Да? Але сили таяли. Сили таяли, бо людям треба було в кого квітки в кого що. Третій день Першого Національного українського конгресу. Третій фінальний тур виборів. Пан Іван, ваша команда, вони ж ну, організовувати наступне збираються. Да? То ви хоч, ну, повчіться, як правильно робити, бо ви назбираєте там. Видно, так? Да? Я переверну. Читаємо. А Сергій. 39 конгресменів за нього проголосувало. Бубенчик Іван. 55 плюс 1, бо 1 там десь загубилася бумажка, шукали і знайшли. 7 недійсних. Люди, ну, вже не знаю, в якому там раунді голосують і неправильно, неправильно помітили. Неправильно там, або написали забагато прізвищ, або ще чого. Тому вони ці 7 вважаються недійсних. Всього голосувало пан Іван. Прийняло участь в голосуванні фінального туру 102 людини. З цих 102 людини після заслухання комісії, з цих 102 людини голосувало 60 людей. З них 16 проти вас, тобто 16 за вас і 44 проти вас. Про яку нелегітимність ви розказуєте, про яку маленьку сектантську групу тажбаївців ви розказуєте, чому ви брешете і намагаєтесь всім пояснити, що ні, це не Конгрес відізвав до мене довіру. Це маленька групка людей, але я вдячний тим двом третям, які за це не проголосували або проголосували за мене. Нащо ви брешете? Ви що не бачите, що зібралися козаки? І ті, хто був біля кориця або образився на ініціатора цих козацьких розборів, вони проголосували за вас. Но більшість козацтва сказала, давай, Січі, пішов, вали. Я не знаю, може на палі тоді си лежали, там тоді були, ну, якось більш чітко в них це працювало. О. І ви розказуєте про нелегітимність, ваша команда починає втирати чергову брехню, ви забрехалися вже. Да? Скажіть, люди, да, вибачте нас, ну ми досвіду нема, ну, чорт спокусив. То покайтеся, то скажіть та віддайте ці гроші, ви отримуєте за свою чесність, я впевнений, половину назад. І підете вже з чесною якоюсь, я не знаю, зумитим цим обличчям та руками, підете далі там, на свої вибори. Чи що ви там збираєтесь робити? Ні. Всрамся, не піддамся. 102 людини приймали участь в голосуванні за фінального кандидата, єдиного. Народного від Першого Національного українського конгресу. 102 людини приймало участь. З них майже 40 людей голосувало проти Івана Бубенчика. Не хотіли його бачити. Я в тому числі. Класний хлопець, да, герой, те все. Ну не відповідає. Я проголосував проти. Люди, більшість 56 голосів проголосували за. То, то було легітимно. А зараз всіх 102. 60% приймали участь. Бо багато не приймали, взагалі не потрапили в групу, бо вони там не в інтернеті, то що тепер робити? А деякі просто вирішили не маратися, не, не влізати це. Но з цих 102 проголосувало більше 50%. 60 людей проголосувало, приймало, прийняло участь в голосуванні. Немає значення за чи проти. Процес пройшов. І ви називаєте це нелегітимним. І ви називаєте 44 людини, що це якась маленька група конгресменів. Та відкрийте вже очі. Та вже покайтеся. Та вже визнайте героїзм в тому, щоб визнати свою помилку. Я за вас повинен вибачатися перед людьми. Я за вас вибачаюсь і вибачався в прямому етері. Ви жодного разу не вибачились. Не, не, нема гріхів на вас. Цифри побачили. Хто як голосував поіменно тут все внутрі є. Казки про те, що всі очарувалися Бубенчиком, розказувати не треба. 55 проти 39. Добре? Казки про те, які тут всі фюрери і як тут всі демократію. Хай люди, які під фюрерсом і взагалі цю демократію в очі не бачили, хай вони не розказують. Коли ці люди на проведення прозорих слухань кажуть, що це бред, то це є раби, це є люди, які без фюрера жити не можуть. І от всі мої цифри, і весь мій звіт поки що по цьому. Дякую за увагу. Робіть висновки.